Поки хтось багато часу приділяє фільмам, вона знайшла корисну альтернативу – онлайн-курси. Аліна Кузьмич почала їх проходити ще у ковідні часи. Поглинала нову інформацію під час хатніх справ та навіть коли вишивала хрестиком. І що важливо, курси проходила не для галочки. Захоплено засвоювала вивчений матеріал та застосовувала його. Коли я розуміла, що я вже інформацію не сприймаю, що вона десь іде поза мене, тобто я зупинялася, переключалася там, можливо, на якісь серіали, якщо хотіла подивитися. От і потім поверталася, мені взагалі треба такого відпочинку на 2-3 дні. Аліна – викладачка в Криворізькому університеті економіки та технології. Є заступницею директора вузу. Курси проходило виключно на українських платформах. Теми близькі до її спеціальності та викладацької діяльності. А саме адміністрування, державна служба, місцеве самоврядування, підприємництво, а також волонтерство і СММ. Коли підрахувала кількість проданих курсів, а їх було 304 за 3 роки, то виникла думка податися на всеукраїнський рекорд. Нам дуже приємно, що це молода, сучасна викладачка, яка саме таким чином показує студентам те, що закінчення і ваш диплом – це ще не все. Тому що, як правило, ми дуже радіємо, закінчили, ура, диплом отримали, все. Що насправді вчитися треба все життя. В університеті рекорду ніхто не здивований. Аліна ще студенткою показала свою наполегливість та жагу до знань. У мене таке враження, що вона працює 24/7. І в будь-який момент можна їй задати якесь питання по роботі, і вона готова буде на нього відповісти. Вона надзвичайно організована з точки зору цифрових технологій. На досягнутому Аліна зупинятися не збирається. До неї подібний рекорд встановив лікар зі Львова. Він пройшов 86 онлайн-курсів. Аліна Чистосердова, Андрій Славний. Цей день.